поспіль 7-8 червня у Смілі вакцинували працівників закладів загальношкільної, дошкільної та позашкільної освіти проти коронавірусної інфекції. Пункт вакцинації організували в окремому приміщенні на території одного з навчальних закладів міста. В Смілі розпочалася вакцинація педагогічних працівників і станом на сьогодні виявили бажання здійснити щеплення 247 вчителів та вихователів нашого міста. З самого початку управлінням освіти було складено списки всіх бажаючих та направлено до відділу охорони здоров'я Черкаської районної адміністрації. Потім визначали центр проведення вакцинації. Ним стало одне із приміщень школи колегіум номер 3. Хочу відразу подякувати адміністрації цього закладу за створення належних умов для проведення вакцинації педагогічних працівників. Сьогодні вже працює другий день мобільна бригада. Вчителі приходять по черзі, вакцинуються. Наслідків всі добре себе почувають, задоволені створеними умовами. Вакцинація проходить від компанії Pfizer. Відразу повідомляю, що протягом 3 тижнів, але не більше 30 календарних днів, буде повідомлення і знову запросять на ревакцинацію. Також хочу додати, що вакцинація добровільна і проходить тільки згоди педагогічних працівників. Поки що вакцинуватися зголосилася третина освітян міста. Окрім того, на спеціально створеному пункті у Смілі вакцинували і працівників освітньої галузі ще 4 об'єднаних територіальних громад – Білозірської, Березняківської, Тернівської та Балаклеївської. У тих, хто виявили бажання отримати щеплення проти підступного ковіду, мотивація була різною. Серед них були як ті, хто вже переніс цю недугу, так і ті, кого ця участь оминула. Не вагалася абсолютно. Мотиви такі, що я перехворіла на коронавірус взимку ще і досить неприємна хвороба, тому не хочу вертатися до цього, тому вакцинуюся і раджу всім. Не хворіли, але хочемо бути здоровими, тому радимо всім вакцинуватися і самі вакцинуємося. Хвилюємося, тому що хто знає, яка буде реакція, але думаємо, що все буде добре. Зараз нам надійшла Pfizer, то ми, я думаю, не впевнені у цій вакцині. А знайомі вакцинувалися різними вакцинами, які були. У Смілі вакцинацію здійснювали працівники мобільної бригади зі школи. Вакцинуємо вакциною Pfizer, 6-дозна вакцина, в одному флакончику 6 доз. Спочатку людину опитує лікар, зводимо в систему і потім я роблю щеплення. Після того, як зробили щеплення, півгодинки вони повинні почекати, ми спостерігаємо, як вони себе почуваються, чи не буде нікому погано. Ну і все. І всім гарного здоров'я. За ці 2 дні, що ми робили, таких побічних дій, важких наслідків немає, все добре ніби, всі почуваються байдуже. Черкаси отримують вакцину в замороженому вигляді, зберігають її в замороженому вигляді в капсулах. Ми отримуємо раз у 2 дні отримуємо цю вакцину і зберігаємо її в холодильнику, вона зберігається при температурі 2-8 градусів, може зберігатися 5 суток. Запорукою успішної вакцинації є створення належних умов для її проведення, запевняють фахівці. Головна була вимога яка? Це окреме приміщення з входом з вулиці. Далі це 2 окремі кімнати, в якій в одній кімнаті людей реєструють, заводять базу даних, інформацію про них. Далі відбувається огляд медпрацівника стану здоров'я, а в іншій кімнаті відбувається вакцинація. В іншій кімнаті, в цій, якій відбувається вакцинація, є підведена вода, тому що це теж важливо. І обов'язково холодильник, в якому певний час, оскільки ця вакцина вимагає низьких температур, вона повинна зберігатися, ну, в зв'язку з тим, що літній період і так далі. В нашому закладі були створені всі такі умови. Вакцинація відбувається виважено, спокійно, з дотриманням всіх карантинних вимог. Ви, крім закладу, самі вакцинувалися, як почуваєтеся? Так, да. Звичайно, ми вакцинувалися вчора, вся адміністрація нашого закладу, більша половина педагогічного колективу, тому що ми усвідомлюємо значення вакцинації, нам працювати з дітьми, ми повинні бути захищені. Ми вчора всі провакцинувалися, сьогодні всі, хто провакцинувався, було опитано, і всі кажуть, що почувають себе добре. Тому теж ми своїм колективом закликаємо всіх вакцинуватися, тому що дійсно, це потрібно, і ми зможемо всі разом побороти хворобу. Серед тих, хто отримав щеплення у Смілі вакциною Pfizer, була і заступник міського голови Сміли Тетяна Карло. Коронавірус – це страшна хвороба, тому
треба якимсь чином оберігатися. Те, що засоби захисту існують, те, що обмеження, те, що дотримання карантинних вимог – це дуже добре. Але, на жаль, як довели вчені, що без вакцини ми не зможемо побороти цю страшну хворобу. Тому я теж для себе вирішила, що треба вакцинуватися і закликаю всіх мешканців провакцинуватися. Я сподіваюся, що все буде добре. Я впевнена в цьому, що буде добре. Сьогодні вакцинують. Розпочали вчора вакцинувати освітянську громаду. Тому в зв'язку з тим, що я теж освітянка, мені сьогодні теж вкололи цю дозу. Не дивлячись на те, що я хворіла, я теж вирішила вакцинуватися. Як почуваєтеся зараз? Ну, вкололи хвилину тому назад, ви бачили, як почуваюся. Не знаю, як буду почуватися, принаймні. Ну, звичайний укол, звичайна голка, нормальні лікарі з позитивом вакцинують, створені нормальні умови, що буде далі, подивимося. Але я спілкувалася ось із керівником уже цього закладу, вона вчора, Олена Іванівна, провакцинувалася, сказала, що почувається добре. Тому сподіваюся, і сьогодні, хто буде вакцинуватися, також все буде добре. Ну, так що я всім бажаю здоров'я, не хворіти. Ну і, звичайно, по можливості пройти вакцинування, закликаю всім звернутися до сімейного лікаря, записатися на чергу для того, щоб пройти вакцину. Це дуже треба, особливо людям, які знаходяться в групі ризику.